Обіцяний 1 вересня пакунок малюка так і не потрапив до пологових. Тільки 17 вересня у 7 областях України їх почали видавати. Проте в столиці вони з'явилися тільки наприкінці вересня. У цьому пакунку – матрац, ковдри, дитячі ножиці, електронний термометр. Всього у кошику 25 речей. Його мають отримати після випуску з пологового будинку усі мами. Однак киянки кошик ще не бачили. Ми передаємо в департамент соціальної політики кількість заяв, які написані на отримання пакунку малюка, і кількість заяв, за якими відмовляються. На сьогоднішній день ми не бачили жодного пакунку малюка і тільки чули. Вагітна Антоніна вже купила речі для немовля за списком, які їй надали у пологовому. Я вже зібрала все, що потрібно мені, все, що потрібно дитинку, во що його надіти. Тобто все це вже самостійно зібрано. Я слышала, что бэби-боксы могут быть, но я понимаю, что даже если он будет, то мне все равно же нужно во что-то ребенка надеть, когда он родится, поэтому все сама уже. А от Ірина тільки-но народила доньку. Каже, до пологового деякі речі купувала також заздалегідь. А от ті, що обіцяє держава, можуть бути непотрібними. Вот крупная девочка у нас 4 килограмма, больше 4, и уже памперсы будут маленькие скоро. К тому времени, как выдадут, то будут уже маленькие. Поэтому сейчас бы пригодились. То, что я читала в интернете, то это 2 недели, где-то через 14 дней только можно забрать. Я вирішила пройтись магазином та подивитись, чи збігається вартість у магазині та вартість кошика, вказана від Мінсоцполітики. Урядовці анонсували кошик вартістю 5 тисяч гривень. Тож іду дивитись. 105 гривень. А от боді коштують. 135? Да, да. А від розміру залежить ціна? Ні. І таких треба 4 штуки. А от пелюшки від 70 гривень. Шапочка також. 65. Це більш зимова вона така, да? Термометр в аптеці коштує 331 гривню. Під хустки 90 гривень за одну упаковку. Із цін, які я побачила в магазині, речі із кошика малюка коштують десь приблизно 3 тисячі гривень. На сьогоднішній день органи соціального захисту в зв'язку з недостатньою кількістю пакунків малюка забезпечують породіллі, які народили з 1 вересня 2018 року. У нас потреба по місту Києву на вересень місяць складала 2346 пакунків малюка. На сьогоднішній день нами отримано тільки 1100. Тож, доки бебі-бокси вручать матусі, малюк вже виросте з деяких речей.